На сцені Пирятинського культурно-громадського центру виступили солісти Львівської опери, високопрофесійний музичний проєкт «Віва Опера». На зустріч з прекрасним прийшло чимало поціновувачів оперного співу. «Віва Опера» вперше у Пирятині. Цей проєкт мав на меті втілення свіжих ідей і розширення горизонтів звучання оперного мистецтва. Це унікальне поєднання чоловічих та жіночих голосів. Квартет у складі Анни Шумаріної – сопрано, Лілії Нікітчук – мецо-сопрано, Сергія Кутєпова – тенор і Володимира Шинкаренка – баритон виконали широкий репертуар від музики бароко до жанру музичного кросоверу, а саме поєднання популярної, класичної та джазової музики. Учасники колективу є професійними музикантами із багаторічним гастрольним досвідом. Співаки подарували слухачам чудову нагоду почути живе виконання популярних оперних арій та ансамблів, оперети класичного кросоверу, музики Сінатри, Гершвіна, Бернстайна, Преслі, Бочеллі, Моріконе.